Комунальний заклад – центр первинної медико-санітарної допомоги Новомосковського району. Зростай же край Новомосковський. Гвардійська амбулаторія загальної практики сімейної медицини. В Центрі первинної медико-санітарної допомоги Новомосковського району проведено конкурс на кращу амбулаторію загальної практики сімейної медицини. По критеріям оцінки діяльність гвардійської амбулаторії, відповідно сукупності її показників, визнана кращою. Надання первинно-медико-санітарної допомоги населенню по гвардійській амбулаторії базується на рекомендаціях Всесвітньої організації охорони здоров'я, для якої характерні загальність, доступність, інтегрованість, орієнтовність на сім'ю, скоординованість. В амбулаторії виконується затверджена в Центрі первинно-медико-санітарної допомоги політика щодо організації роботи на засадах загальної практики сімейної медицини. Заклад 100% укомплектовано кадрами відповідно до затвердженого штатного розпису. Всі лікарі та медичні сестри пройшли підготовку та атестовані за фахом. Загальна практика – сімейна медицина, відповідно до термінів атестації. Одна з них – лікар загальної практики сімейної медицини Бойко Тетяна Іванівна. Пройшла навчання з ведення фізіологічної вагітності, має відповідний сертифікат. Всі медики щомісяця відвідують переривчасті курси і володіють практичними навичками спеціальності загальної практики сімейної медицини. Також тісно співпрацюють з колегами вторинного та третинного рівнів. З усіма групами ризику проведено 49 консультацій за 8 місяців поточного року. Амбулаторія розташована в центрі селища, має зручні під'їзні шляхи. В закладі, починаючи з реєстратури, панує доброзичливе ставлення до відвідувачів, які без перешкод можуть ознайомитись з розкладом роботи та графіком прийому спеціалістів, медичних послуг та іншою необхідною інформацією. В амбулаторії не тільки наявна санітарно-освітницька література, проводяться акції, тренінги, співбесіди з відвідувачами, а медичні працівники особистим прикладом пропагують здоровий спосіб життя, що позитивно впливає на показники захворюваності. Інформація по грудному вигодовуванню доступна і надається цілодобово. Регулярно проводяться дні школяра, здорової дитини, диспансеризації. Співробітники амбулаторії опікуються проблемами переселенців із зони АТО, сім'ями учасників бойових дій, тісно співпрацюють з волонтерами та проходять підготовку по наданню медичної допомоги в умовах, наближених до бойових. Амбулаторія має ліцензії на медичну діяльність, яка надається згідно локальних протоколів та затвердженому переліку послуг, для чого заклад забезпечений необхідними медикаментами для надання невідкладної допомоги. Близько 90% отримали необхідну медичну допомогу у закладі. Гвардійська амбулаторія дуже має гарний зручний графік роботи, і тому кожен пацієнт може прийти в будь-який час. І за цього ми дуже вдячні нашим працівникам. Питома вага відвідувачів, задоволених якістю надання медичної допомоги, склала 91,5%. Показники діяльності закладу знаходяться на рівні середньорайонних та обласних, що відображено в статистичних звітах. Медичні працівники амбулаторії вивчають проблеми населення шляхом аналізу анкет та пропозицій громадян. А проблемами амбулаторії постійно опікуються голова селищної ради Володимир Станіславович Жилінський та головний лікар комунального закладу Центр первинної медико-санітарної допомоги Новомосковського району Анатолій Васильович Мазур, які разом з медичними працівниками особливу увагу приділяють дітям та молоді. У Гвардійському за 8 місяців 2014 року народилося 38 дітей, в тому числі троє з сімей учасників АТО. Життя продовжується, а значить робота медиків Гвардійської амбулаторії загальної практики сімейної медицини необхідна людям задля щастя і здорового довголіття України.